Україна проводить розслідування через ймовірне постачання Росії вугілля з окупованих територій до Туреччини. Про це напередодні повідомив міністр закордонних справ Павло Клімкін. Він зазначив, є інформація, що Москва змішує українську паливно-енергетичну сировину з Донбасу зі своєю, аби ускладнити хімічну перевірку. Клімкін наголосив, Київ має обґрунтовані підозри, що таке саме вугілля Росія направляла і до Польщі.